Генератори, термоси та інший цінний крам отримала Ковальська громада від благодійників з Німеччини. Збір допомоги у місті Вальсроде організував тамтешній житель Міхаель Хаака, який вже неодноразово допомагав ковальчанам і сам приїздив у місто залізничників. Цього разу, окрім генераторів різних потужностей, громада отримала повітронагрівачі, агрегат для опалення, термоси, кавові машини та свічки. Три генератори вже розподілили для рятувальників та Ковальводоканалу. Також 11 автономних джерел живлення на 2-3 кВт отримують школи та старостинські округи.